Сезон кишкових інфекцій цього року розпочався з масового отруєння в Харкові 85 людей після відвідування одного з суші-барів. Всі вони були госпіталізовані. Подібні випадки не поодинокі, проте Настю це не злякало. Вона замовила роли в перевіреному місці. Роли були смачні і на вигляд не зіпсованими. Я думаю, вони зіпсувались через те, що кур'єр довго віз, десь 1,5 години, а на вулиці була така спека, десь було плюс 30. Симптоми, як і у всіх, спочатку відчула якесь в шлунку нудоту, почала відчувати, потім вже під вечір слабкість і температура вже піднялась під вечір. І потім вже блювота була. Лікарка говорить, що неважливо, в яку пору їсти страви з сирою рибою. Головне, щоб заклади дотримувалися всіх санітарних умов та норм безпеки. Основними симптомами отруєння, як і ролами, сушами, це є нудота та блювання, підвищення температури тіла, озноб, болі в животі, також може приєднуватися діарея. Основна причина гибелі від харчового отруєння – це зневоднення. Раз, і два – це інтоксикація. Тобто дуже важливо на етапі лікування забезпечити достатню кількість рідини, зробити максимальну профілактику обезвоження. Євген постачає рибу до закладів громадського харчування. Він запевняє, що замовники зараз почали більше стежити за якістю риби, але бувають виключення. Наш клієнт, доставка суші, замовила рибу, ми їм привезли десь о 12-й годині, в 7 годин вечора телефонує незадоволений клієнт, говорить, привезли мені поганий лосось. Звертаємось до нього, каже, ну так, покажіть, може це не наша риба. Починаємо дивитися запис, а ми рибу привезли, на кухні залишились, на кухні ні кондиціонера, нічого, сушисто стоять потні, там жарко, і вона так 4 години простоїла. Микола – технолог. Він навчає кухарів правильно зберігати продукти та щомісяця проводить інспекції у ресторанах. У відкритому вигляді взагалі їх краще не зберігати, оскільки вони можуть завітритись, продукти можуть спортитись. А у холодильнику, наприклад, це в середньому до 2-3 годин. Температура від 0 до 4 градусів в холодильнику. У спеку під час неправильного зберігання найпершими псуються риба та молочний сир, але споживач може отруїтися й іншими. Є спеціальні, можна сказати, термосумки, і всі замовлення поміщаються в ці термосумки. До цього додаються акумулятори холоду. Просто заморожені туди випадаються, і вони зберігають холод у цій ємності. У середньому рибу і морепродукти у спеку можна перевозити не більше години. Але суші можуть зіпсуватися й у вашому особистому холодильнику, якщо пролежать там понад 3 години. Ми замовили роли «Філадельфія» у 2 різних закладах і подивилися на їх зовнішній вигляд після 1,5-годинного очікування. От так, візуально, із власної точки зору, я вважаю, що це був зроблений рол із охолодженого лосося, це із замороженого. Це, можливо, десь притиснули при доставці, що він розлізся по волокнах. Може слоїтися, наприклад, якщо його неправильно зберігати. Краще зберігся от саме цей рол, я вважаю. Сюди входить кунжут в склад? Ні. От, наприклад, дивіться, тут кунжут є. Ось. Це може бути ознакою того, що десь вони не протерли дошку правильно, а кунжут – це досить таки сильний алерген. Микола навчив і нас готувати роли «Філадельфія». Для цього нам знадобилися рис, норі, вершковий сир, огірок або авокадо. І все. З цих продуктів формується рол, а наверх викладається лосось. Потім він розрізається на 8 частинок і можна куштувати. У точку споживача ця інформація має бути там, відповідно, може бути калорійність, обов'язково має бути ціна, обов'язково склад, обов'язково назва цієї страви. Це мінімально, що ми можемо навіть нікого не спросити, не попросивши, дійти і взяти можна. У закладах громадського харчування варто обов'язково звертати увагу на стерильність та засоби індивідуального захисту. І якщо ви сумніваєтесь у свіжості продукту, то маєте право попросити сертифікат якості. Кухарі ж, дотримуючись санітарних норм, повинні готувати суші не в залі, аби здивувати своїх гостей, а на своєму робочому місці. Завжди пам'ятайте про свою безпеку і здоров'я. Єва Юрченко, Наталія Атлас, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».